Всім доброго дня, з вами компанія Біпро. Хочу вам представити нашу очередні вироби, тобто ми зробили для себе. Також можна зробити на замовлення, будь-який розмір, будь-який, в принципі, конструкція. Це столи для виробництва, для піщового виробництва, столи з нержавіючої сталі. Може бути будь-яка ширина, будь-яка длина. Тобто для себе ми зробили 2 метри длина, 1,5 мм сталь. Тобто ніяких тут дерев'яних вставок. Все жорстко, все гарно. Піщева 304 сталь полірована, шліфована, вибачаюсь. Смотриться досить гарно. Так що кому потрібно, звертайтесь, у нас розширення асортименту. Столи можуть бути як і на дві половинки, це можуть бути і мойки. Це може бути, в принципі, будь-якої конструкції, все, що потрібно для вашого виробництва. Так що, звертайтеся.